От в таких умовах проходить наша фронтова буденність. Зараз у нас спокійно. Я не понял. А ти а діастерські права? Ти какого сюда місця? Де ще права какие-нибудь? Звитяжні хлопці з другої чоти, першої сотні. Ёпсель. Борщ покажи, блядь. Борщ покажи. Грязно. Ну, совесть мучает. Мне приснились. От в таких умовах доводиться нам переходити з осені в зиму. Давай я, короче, сделаю сейчас подсветку. Оп. Есть. Сейчас пойдем. Заходите. Заходите, не стесняйтесь. Что такое? Смех стоит. От в таких от умовах воює українська армія, полк Азов. Нічого не видно, абсолютно. Нічого. А ну-ка. От в таких от штольнях ховаємось. Наспіх построєний. Від артобстрілу. Вчора тільки построїли. Ось у нас тут такі от. Уже страшно. От в таких от умовах стримуємо натиск агресора. Щоб не казали, що полк Азов живе в елітних номерах, в елітних якихось все, приїхали, сняли, будівлях. Ось так і воюємо. Ну, тримайте щось. В таких от умовах. Сломав.